Альбоми, олівці, пензлі та фарби. Все готове до малювання. Діти роздумують, що ж саме їм намалювати. Новий рік. А що, тут зараз ялинка, так? Да, а потім так, діти зіграють сніжки. На 8 березня. Цифру 8 і день жінок. Художники допомагають дітям визначитися з темою і образами та націлюють їх на те, як правильно втілити свої задуми. Кажуть, під час визначення переможців передовсім звертатимуть увагу на ідею малюнка. Ялинка, ялинки різні. Якщо вона буде намальована в якомусь там цікавому стилі і вона буде там проглядатися десь за третій раз, це плюс. Координатор проєкту каже, вже надійшло більше півсотні малюнків до 6 свят. Є серед них і напрочуд оптимістичні. Кращі з цих малюнків стануть основою для представницьких листів, які надсилає Василь Бердаш до свят. І, в принципі, про діток талановитих, які є в області, можуть знати по всій Україні за її межами. Ми, мабуть, шукали такого позитиву, його бракує. І хочеться, щоб людина, яка отримує листівку, щоб вона відчула це все. І плюс нас на звороті листівок ми будемо вказувати інформацію про дитину. Все ж більшість дітей малює ту ж таки ялинку. І майже у всіх вона гарно вбрана. Діти чекають свята. Свята у колі сім'ї. Дітям у нас подобається. Але хочу сказати, що всі, без виключення, діти хочуть додому. І зараз ми робили акцію «Напиши листа Миколаю». В кожному другому листі, можливо, найчастіше, одне з прохань до Миколая – забери, допоможи мені додому, до мами, до сім'ї. Да. Чекає на прихід нового року і Дмитрик. Під час малювання імпровізує. Навколо ялинки малюнок вкрили зірки. Ця робота Дмитрика не для конкурсу. Він її хоче вручити особисто. Тату. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».